9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. 6 разів застосували заборонені Мінськими угодами артилерійські системи. Ворог також гатив по українських позиціях із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. Від початку цієї доби ворог тричі відкривав вогонь по українських захисниках поблизу Пісків, Мар'їнки та Гнутового. Еммануель Макрон готовий скликати зустріч у нормандському форматі. Щойно будуть створені належні політичні умови. Про це він заявив журналістам за підсумками саміту ЄС у Брюсселі. Президент Франції анонсував новий діалог із Володимиром Зеленським уже найближчим часом. Його формат поки що невідомий. Також Макрон підкреслив, Франція має проявити ініціативу у справі встановлення миру. День миротворця ООН відзначають сьогодні у світі. Українські військові вже 27 років беруть участь у місіях по всій планеті. За цей час 55 із них загинули під час виконання завдань. Наші армійці гідно конкурують із військовиками найсильніших армій світу. Про це свідчить запит на участь українців у місіях з регулювання військових конфліктів. Цього року на запрошення секретаріату ООН ухвалено збільшити чисельність наших миротворців і відрядити їх до складу місії організації в Малі. Побільше серед блакитних шоломів і українських жінок-військових. Близько 45 тисяч військовослужбовців взяли участь більш ніж у 27 міжнародних операціях. Українські миротворці виконували завдання в країнах колишньої Югославії, на Африканському континенті, в країнах Близького і Середнього Сходу. Станом на сьогодні 347 військовослужбовців Збройних сил України беруть участь у 8 міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, під проводом ООН, НАТО та у складі миротворчих сил. Унікальний музей з землякам, які загинули на Донбасі, облаштовують мешканці села Слобідка на Чернігівщині. Вони самотужки роблять ремонт і збирають пам'ятні речі. Музеї розташують у хаті, яка і сама є експонатом. Катерина Сривкова усе бачила. Під музей слобідчани обрали ось цю хату. Це колишня домівка їхнього односельця, який загинув на сході країни 3 роки тому – Ігоря Медведя. До цього хата стояла покинута. Хата простояла пусткою більше 15 років. Та за 2 тижні зусиллями кількох ентузіастів тут вже майже навели лад. Тут стільки сміття, воно захаращене було, вікна повбивати. Страшне. Тут ми із чоловіком склив і грубу перероблював. А ми з дівчатами їх тягали, хлам усе вивозили трактором. Думали, щоб пам'ять про нашого земляка тут була. Хвати, бо я буду плакати. Для односельців Ігор Медвідь – герой. Він народився і виріс саме тут, у Слобідці. Коли почалася війна, добровольцем пішов на фронт. Служив у Турецьку, що на Донеччині, але повернутися йому не судилося. Віталій Олексійович, давній друг загиблого, першим отримав трагічну звістку. Патрулюючи залізну дорогу там обороняли, відповідно, почався мінометний обстріл, і, як говориться, хоч він був озброєний і бронежилет, а так сталося, що осколок міни попав і перерізав аорту, і моментальна смерть, так Ігор наш загинув. Наразі слобідчани ще приводять будинок музей до ладу. На жаль, сюди поки ми не можемо пройти, бо тут 2 дні назад було пофарбоване, фарба ще не висохла. Виставлятимуть сімейні та військові фото, а також особисті речі, які вдалося зберегти. Це батьки Ігоря, це шкільна його фотографія. Цю фотографію ми знайшли тут у будинку. Тут оце першу кімнату ми плануємо показати побут, як жила сім'я і Ігор. А другу кімнату, там ми вже плануємо іменно зробити музей, воєнний музей. Експонати нам надасть військомат. Музей відкриють 5 червня на роковини смерті Ігоря Медведя. А згодом планують розширити експозицію, щоб берегти пам'ять про усіх полеглих воїнів із Новгород-Сіверського району, які поклали життя за Україну. Катерина Сривкова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. У Нью-Йорку відкрили виставку робіт українського політв'язня Кремля Романа Сущенка. У колонії його художні знаряддя дуже обмежені, тож бранець використав усі доступні засоби. Серед них кулькова ручка, цибулеве лушпиння, буряковий сік, чай, мийний засіб, кетчуп. Організували виставку Український інститут Америки і організація «Разом за Україну».
Майже 1500 українців занедужили на кір минулого тижня. З них понад 800 діти. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Від ускладнень померли 17 людей. За кількістю хворих лідирує Рівненщина. У квітні кір там побив торішній рекорд. Чи вдалося стабілізувати ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти. 70 нових хворих на кір лише за минулий тиждень. Загалом по Рівненській області за 4 місяці зареєстровано 3282 випадки кору. Наш показник є найвищий по державі. 80% госпіталізованих були нещеплені. Загалом за минулий рік 300 хворих, це стаціонарно пролікованих. Серед них велика частка дітей раннього віку, звичайно, шкільного віку були, діти до року були. Інфекційні відділення місцевих лікарень нині поволі порожніють. Найбільша частка хворих на кір припадала на січень. Це було проліковано близько 100 хворих. Поступово динаміка йшла на спад. Спалах небезпечної хвороби можна зупинити лише вакцинацією, переконують медики. Тож в області нині активно роблять щеплення і дорослим, і дітям. Люди зрозуміли, що вакциновані легше переносять або в легкій формі, або взагалі не хворіють на кір, то почали пацієнти щепитися. Лише у цьому медзакладі цьогоріч уже щепили понад 2000 жителів Рівного, дітей і дорослих. Термін придатності 05-20 року. Достатній кількості на даний час знаходиться 146 доз. Вакцини. Вакцина має індикатор. Ось. Він має бути чуть світліше, ніж оцей кружок. Тоді вона нормально рахується. Віднедавна МОЗ зняло вікові обмеження щодо щеплення проти кору. Тепер рятівну ін'єкцію безкоштовно отримують дорослі і малюки до року. Планові щеплення ми робимо в рік і в 6 років. Але якщо дитина до року, є випадки в нас захворювання дітей до року, то ми рекомендуємо і закликаємо дітей, які були контактні у вогнищі, до 6-місячного віку, значить, проводити щеплення теж. Наразі хвороба пішла на спад, однак кір не відступив, кажуть епідеміологи. Нові спалахи захворюваності прогнозують уже на початку осені, коли почнеться навчання у школі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Без світлої води вже місяць живуть мешканці багатоповерхівки в місті Шпола Черкаської області. Будинок на балансі заводу банкрута. Підприємство у процесі ліквідації, тож споруду мали би передати у комунальну власність міста разом із усіма мережами. Та місцеві чиновники брати її на баланс не поспішають. Чому? Дізнавався Станіслав Кухарчук. Цю затишну квартиру сім'я Лідії Кунець зробила самотужки з кімнати у відомчому гуртожитку Шполянського заводу запасних частин. На початку 90-х усім мешканцям навіть дозволили приватизувати житло, але з балансу підприємства будинок чомусь не зняли. Увесь цей час люди жили і горя не знали. Аж доки кілька тижнів тому завод не почав систематично відключати воду та електрику, адже п'ятиповерхівка на одній лінії з підприємством. Двічі на тому тижню, а кіт теж хоче водички, ну і я хочу чаю попити. Нещодавно підприємство офіційно визнали банкрутом. І зараз триває процес його ліквідації. Ріжуть не тільки станки, а й комунікації. Нам поставили ультиматум, що в обленерго прийшов лист, що завод буде ліквідуватися і буде повністю відключена ця підстанція. За вимогою мешканців електро- та водопостачання до будинку таки підключили, але ненадовго. За законом будівлю має взяти на баланс місто, та чиновники з цим не квапляться. Ольга показує стос документів, де є судове рішення про ліквідацію заводу. І в ньому чітко прописано передати два житлових будинки підприємства в комунальну власність. На даний час комунальну власність на баланс органів місцевого самоврядування наш будинок із мережами так і не переданий. Щоб передати будинки в комунальну власність, необхідно клопотання власників заводу. Але там коментувати ситуацію, м'яко кажучи, відмовились. Та не на мене знімати, бо зараз камеру розіб'ю і лицо розіб'ю. Не базарте так кучеряво,
Диви, то витягни її сюди. То витягни, я зламаю руку ногу. У Шпулянському ж міськвиконкомі і раді взяти будинок на баланс. Але через те, що квартири приватизовані, законодавчо зробити цього не можуть. Тому з заводом домовились тільки про передачу мережі водопостачання. Щоб мати світло, людям доведеться самотужки будувати нову підстанцію. Для цього їм треба створити ОСББ. Фінансами місто обіцяє підтримати. У нас по програмі є співвідношення 60% – це місцевий бюджет, 40% – власники квартир. Але ж на сьогоднішній день немає жодних ні кошторисів, ні сум, про які б йшла мова. Вартість нової підстанції щонайменше 2 мільйони гривень. Та люди побоюються, що створивши ОСББ, залишаться наодинці з цим будівництвом. Міським чиновникам вони не вірять. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Небайдужий до пернатих і чотирилапих. Герой нашого наступного сюжету тримає у себе вдома 22 птахи, стільки ж котів і ще лисеня. Усі вони потрапили до зоозахисника із травмами, яких зазнали в дикій природі. Як волонтер доглядає за ними, бачив Гліб Гаврилов. Вінниця – звичайна багатоповерхівка. Тут мешкає зоозахисник, за фахом – масажист, а у вільний час займається порятунком та доглядом за тваринами. Серед них – їжаки, білки, косулі, лелеки та навіть лисиці. Частина й досі мешкають у квартирі волонтера. Олександр розповідає, першу тварину врятував 5 років тому. Відтоді усі вилікувані звірі та птахи – постійні гості в його помешканні. Зоозахисник годує підопічних тричі на день. Спочатку частує птахів, потім котів. Чотирилапі у Сашка самостійні, а ось до кожного птаха потрібен особливий підхід. Їдять пернаті не все, та й вимагають особливої техніки годування. Утім, деяких птахів зоозахисник не наважується залишати вдома. Більшості випадків вони залишаються у мене, якщо це дрібні птахи. Якщо це крупні птахи, наприклад, лелеки, канюки, там ворони, сови, я їх передаю до центрів реабілітації, до приватних притулків, які можуть їх прийняти. Зараз у Саші проживають понад 40 улюбленців. У кожного своє ім'я та своя історія. Здебільшого птахи потрапляють до господаря травмовані. У сови, яку нещодавно взяв на догляд, черепно-мозкова рана. А на курку Кімору накинулися собаки. Коти у юнака теж з вадами. Є і сліпі, і глухі. Окрім птахів та котів, вінницький зоозахисник дбає і про хижаків. За день до знімання Саші принесли покалічене лисеня. Зараз хлопець лікує його та відгодовує. Після відпустить на волю, аби прилаштує в заповідник. Хлопець розповідає, іноді тварини приносять небайдужі, але часто доводиться виручати їх з біди самотужки. Один раз доводилося звертатися до МНСників, коли ми діставали кішку, яка застрягла між гаражами. Тоді на рятувальну операцію пішло десь 8 годин. По диким тваринам птахам в Вінниці не працює ніхто, крім мене. Вже за цей рік зоозахисник прихистив 50 тварин, а за весь час, каже хлопець, їх назбираються сотні. Понівечених звірів рятуватиме і далі. У планах створити власний центр з допомоги диким тваринам. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель може залишитися на посаді аж до завершення терміну у 2021 році. За даними інформаційного агентства Bloomberg, змінити своє рішення канцлерку змусили не надто високі результати її партії на виборах до Європарламенту та зниження популярності її протеже Аннегрет Крамп-Каренбауер. Рівень схвалення дій кандидатки на посаду канцлера знизився до 36%. Це на 20% менше, ніж у самої Меркель. Негативну реакцію також викликали прагнення Крамп-Каренбауер якнайшвидше усунути нинішню очільницю з її посади. Себастьян Курц прагне знову стати канцлером Австрії. Про це він розповів в інтерв'ю газеті «Кронен-Цайтунг». Політик сподівається перемогти на дострокових виборах до Національної ради у вересні. Курц додав, що не шкодує про жодні попередні рішення. Нагадаю, нижня палата парламенту Австрії оголосила вотум недовіри його кабінету через урядову кризу на тлі відставки колишнього віце-канцлера Гайнца Крістіана Штрафе.
Понад 2 тонни старих рибальських сіток підняли екологи з дна бухти біля міста Стратоніон на півночі Греції. Тепер, кажуть екологи, затока повністю очищена від пластикових нерадів. Зібрані сіті очистять, відсортують і перероблять на тканину для спортивного одягу та купальників. За словами захисників довкілля, очищення цієї бухти вкрай важливе. Тут мешкає чимало рідкісних тварин, зокрема, 2 види морських коників. Раз на рік Версаль запускає машину часу. Колишня резиденція французьких королів приймає сотні гостей у костюмах епохи барокко та влаштовує пишний бал. Більше про цей захід Аліса Орлова. Втілити усі свої монархічні фантазії у життя віднедавна можна на рауті у французькому Версалі, колишній резиденції французьких королів. Пані в пишних оксамитових сукнях та кавалери в напудрених перуках немов повертаються у 18 століття. Такі прийоми в Версалі проводять останні кілька років. І з кожним роком іноземних гостей приїздить дедалі більше. Цьогоріч кількість учасників перевищила 600. Відколи ми почали влаштовувати такі костюмовані бали, люди стали з'їжджатися з усього світу. Шанувальники карнавалів з Далекого Сходу, з Росії, США, Австралії, з усієї Європи. Тут вони проводять вечір своєї мрії, тому що немає місця прекраснішого, ніж Версаль. Ми відкриваємо для них усі приміщення і навіть дзеркальний зал, де вони можуть танцювати. Про це вони мріяли. Аби потрапити до передпокоїв короля Людовіка XIV та його дружини, королеви Марії Антуанетти, відомою своєю пристрастю до розкоші та надмірності, відвідувачі платять від 150 до 510 євро, залежно від програми і можливості походити палацом. Ті, хто наважуються на купівлю квитків і підготовкою, займаються ґрунтовно. Це ж мрія. Ми приїхали з Х'юстона, штат Техас. Вдома у нас не так вже й багато заходів, щоб похизуватися в таких костюмах. Так хотіли сюди приїхати, і ось, нарешті дісталися. Ми рік шили костюми для балу. Деякі гості приїздять сюди на перший рік. Відвідини Версальського рауту беруть за традицією. Чому я повернулася? В минулому році я вперше була тут, і це було чудово. Я вирішила поділитися з друзями цим приголомшливим заходом. Просто неймовірно. Спогадів потім на весь рік вистачає. Дами і кавалери отримують можливість прогулятися королівськими покоями, отримати уроки танців і покружляти в дзеркальному залі. Потім публіка виходить на терасу і насолоджується барвистим фейерверком. Зовсім як гості короля сонця Людовика XIV. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Перстені з діамантом неймовірно насиченого рожевого відтінку та бездоганної чистоти продали на торгах Крістіс у Гонконзі. Таємний покупець заплатив за коштовність 7,5 мільйонів доларів. Голова аукціонного будинку Франсуа Кюріель переконаний, така сума цілком виправдана. Берлінський зоопарк показав відео з дитинчам американського дикобраза. На кадрах двомісячне маля досліджує вольєр разом із 4-річною матір'ю Анні та 7-річним батьком Оскаром. Стать малюка доглядачам визначити поки що не вдалося, тому імені у нього ще немає. Дикобрази народжуються із м'яким хутром, але вже приблизно за годину воно перетворюється на колючки. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.